Вітаю, події на часі. Мене звати Сергій Окішев і до новин Донбасу на цю мить. На передовій укріплюють бліндажі, які служать для захисту військових. На цих кадрах об'єднаних сил бачимо лісоматеріали. Обробка деревини здійснюється на місці. Окрім укріплення, будують і нові споруди для спостереження та захисту бійців. Також облаштовують водовідні канави, окопи та траншеї. Наш зводний опорний пункт постачаються лісоматеріали, цвяхи, скоби, мішки, з яких ми будуємо бліндажі та перебудовуємо старі. Такі бліндажі потрібні для того, щоб надійно себе почувати під ворожими обстрілами мінометів та артилерійськими обстрілами ворога. На Донеччині розпочалися зйомки короткометражного фільму «І так він говорить». Зніматимуть епізоди та краєвиди для нього у Святогірську, Слов'янську та Краматорську. Перший день зйомок 11 серпня провели у Черкаській об'єднаній територіальній громаді. Фермерське господарство перетворили на знімальний майданчик. Сценарій для стрічки написав житель Слов'янська Федор Захаров. Режисером став краматорчанин Дмитро Приходний. Мы люди, человеки, часто себе можем что-то напланировать, а планы рушатся. И мы на этом фоне испытываем разный спектр эмоций. И нервничаем, и раздражаемся, и собственно, раскисаем подчас. Да? Вот. Но по итогу, такой лозунг оптимистов, все, что не делается, все к лучшему. Вот. И это главная мысль этого фильма. И все это упаковано в конкретную историю про фермера, который берет взаймы кругленькую сумму денег, чтобы расширить свое владение, увеличить прибыль. Но планам мешает трудный детдомовский ребенок, которого недавно усыновил уважаемый и праведный подчиненный фермера. Я играю Мишку. В общем, по характеру как бы я очень похож. Я, там, как сказать, жесткий пакостник. В общем, много кому напакостил тут. Для Микити Омеляненка це перша роль у кіно. Також акторами стрічки стали учасники театру «Бамбук». В перший знімальний день над фільмом працювали 10 людей. Як то було та як проходив знімальний процес, детальніше дивіться у наступних випусках новин. У середу 15 серпня з 13:45 до 14 години на Луганщині буде проведено перевірку системи оповіщення із запуском електросирен, вуличних та пересувних гучномовців, мереж радіомовлення та телебачення. Як повідомляє прес-служба Луганської облдержадміністрації, почувши такий сигнал, необхідно увімкнути радіоприймач або телевізор, а у разі знаходження на вулиці направитися до найближчої установи чи закладу і вислухати повідомлення управління цивільного захисту. На цьому у мене все. Побачимося менш ніж за годину. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. Зворотній зв'язок з подіями за номером, що зараз на екрані. Бажаю вам вдалого робочого дня та гарного настрою.